В'язані речі дуже гарні, вони теплі, милі і створені з великою любов'ю. Сьогодні до нашої студії ми запросили майстриню, це Катерина Білашова. Вона нам принесла от стільки гарних речей. Катя, я рада тебе бачити. Здравствуйте, добре, що прийшла сьогодні. І покажеш нам, як ти взагалі їх створювала. І розкажеш трошки, наскільки це кропітка робота, кропітка праця, наскільки це важко взагалі зробити, зв'язати таких от дуже гарних, милих лялечок, і не тільки, в тебе ще й іграшки є, так? Ну що, Катюш, як ти взагалі отак вирішила цим займатися? Чому? Ну, во-первых, здравствуйте еще раз. Юля, очень приятно, что пригласили. Вот, ну, по поводу игрушек. Ну, это просто мое хобби, и, наверное, так оно должно было быть. Это, наверное, мое, и все. Больше ничего не скажу. Я вязала не с детства, не с школы, как многие думают, что вот училась этому где-то. Нет, это пришло совершенно недавно. Пошла в декретний відпуск. Ось так відкриваються таланти у мам молоденьких, так, в яких є трошечки вільного часу. І перша моя, навіть не ігрушка, були пінетки і шапочка. Це я ще ходила з животиком. І от мені захотілося для малыша будущего что-то сделать своїми руками. Так? Хлопчик чи дівчина? Мальчик у нас. Хлопчик. Так. І в нього такі от, тепер є ці речі, носить? Ну, уже ж нет, мы выросли. Ну, носил. Конечно, мы сделали ему фотосессию, когда ему был месяц, в этой шапочке, в этих пинеточках. Угу. Вот, я тогда связала, ну, сейчас я смотрю это, конечно. Но тогда это была вот моя первая такая работа крючком. Вот не знаю, хотелось именно крючком. Угу. В школе меня мама учила вязать спицами, и когда были труды, я вязала спицами. Вот, ну и не скажу, что я прям очень получала от этого удовольствие, просто надо было, пошел в школу, связал там что-то и все. И все, я это дело оставила, как-то вот время шло. Вот, а тут уже, когда начались вот эти шапочки-пинеточки, вот только для своего малыша, вот, а потом знакомые, подруги, там, девочки, с которыми я работала, у которых есть детки, свяжи мне шапочку. Ну ладно, попробую. Я так просто вязала, дарила, давала, все. И много же знакомых, которые родственники, детки, и хотелось что-то сделать. Я вообще люблю что-то делать своими руками. Это не только касается вязания. Я и рисую, ну не то, что прям очень хорошо, но так для себя, когда есть какое-то вдохновение, то... Ну, да. Ти така творча, так? Ну, ти, мабуть, трошки ще да. відпочиваєш від того, это що є. Це і є мій отдых. Я вже потім себе знайшла в цьому. Понятно, коли був маленький дитина, я це все діло оставила. Потом я начала вязать шапочки для взрослых, связала себе кофту именно крючком. Угу. То есть как, я не ходила никуда, ну, учиться этому. Просто вот интернет – лучший друг. Есть. Ти бачиш, скільки всього там є? Є. А бували все. Такі незрозумілі якісь там елементи, наприклад? Конечно, через все єднати? Это проходило, конечно. То есть, ну вот, есть крючок, есть нитки. Сначала вот то, что первое… А покажи, Катюш, що то, як воно да. виглядає і які розміри? Треба мати крючки, віниток для того, щоб тільки почати, наприклад, так? Ну і для професіоналів. Ну, вже. Щоб почати. Ну, я не знаю, смотря що хоче зв'язати будуща рукодільниця. Якщо це якась маленька ігрушка, і от, допустим, із тоненької нитки, ну, завжди є для нас підсказка, на нитках там ззаді є або номер крючка, або номер спиць. Ну, тобто, советують, як використовувати. Но я иногда беру даже меньше крючок размером, чем советует нам производитель. Да, потому что, мяснище, так? Конечно, чтобы была игрушка более плотная, чтобы не было видно наполнитель. И тогда изделие, ну, оно смотрится хорошо. Вот. Но это все приходит с опытом. Поэтому для таких тоненьких ниточек используется совсем маленький крючок. Тут вообще есть совсем у меня маленький 0,5. Ну, покажи, будь ласка, я хочу подивитися. Ой, який тонесенький, ничего себе. Да, да, очень тонкая работа. Це як, знаешь, як, нібито, мне здається, что взагалі с якимись невидимыми нитками можно працювати. На самом деле. Можна. Як його захопити, тут взагалі, ну як з волосинками працювати, да, насправді. Так, виходить красота, да, дуже така ювелірна, тонка робота для якихось мелких цвіточків, лепісточків. А є в тебе тут щось таке? Ну, совсем мелкой нет, именно этим нету, вот этим крючком. Ну, даже не скажу. Наверное, вот когда погремушку вязала, то вот эти вот глазки, вот эти щечки. Оце все таке малесеньке-малесеньке, да, чтобы так? оно получалось ага. потуже, о, який тоненький. То я брала ну, вот этот крючок, да. Ось вона яка. Пальцы, конечно, устают. Это очень сложно. Но если ты это любишь,
Вот, то ко всему приходишь, ну, то есть, ну, дело ти, наживно. Ти бачиш, наскільки рівно в тебе одна ниточка за іншу зачеплена? Настільки ну, да, гарно все це виглядає вже зараз? Це вже досвід у тебе вийшов, з'явився ну, великий? Ну, це года два, наверное, когда именно игрушки начала вязать. Угу. До этого, я же говорю, были какие-то шапочки, там, пинеточки, я это дело периодически оставляла, потому что какие-то хлопоты, работа, семья, ну, то есть, ну, не да. всегда есть, да, ну, а сейчас, вот после работы у меня есть пару часов. Это мой досуг. Я говорю, так меня не трогать. Я ушла в себя. Не и сколько ты так за 2 часа можешь связать? Ну, в принципе, я за 2 часа могу сделать эту вот жабку, только просто отдельные части. Я потом соединю, ну, сошью все. А, допустим, ты зашиваешь потом, так? Пришиваешь да. в ушко? Да, ага, да, да. На ней да. все пришито. Да. Оце, значит, выходит так. Спочатку вот эта частинка, да. голова, да, мелкие части. Ушко. Да, чи потом... очки, очки. Очки, очки. И, да, глазки. И потом да, вот воротничок, да. Прекраса. Да, у потом это все сшивается. Сначала делаются все детальки, которые нам нужны для будущей игрушки, погремушки, неважно. Потом это все сшивается. Слухай, я вот завжди дивувалася, як же так можно зробити такого зайчика, а навіть не видно, що він в'язаний. Да, это же просто секрет це, вот це этой просто. Пряжи. Это софти. Ниточка Ой. Недорогая. С ней, конечно, новичку сложно работать, потому что не видно, не видно петель. Не видно, где тут что, за что зачепитися. Да, я поэтому, когда вяжешь, нужно считать. Ой. Вот, чтобы не пропустить. У меня сейчас вяжется новая игрушка тоже. Вот, ну, барашек будет. Ой, Катя, это, красота. Вот, смотрите, детальки. Покажи. Вот оно все, да. А, тобто ти теж так само його ніжки да, спочатку зв'язала? Так, воно все спочатку, ага. вот, а потім це все буде прийшло, що голова в процесі. А, голова ще буде, так? Є да, ніжки, конечно, поки що да, там 4. І ручки. Все ага. є, да, просто ще голови у нас нет, ну просто такий ну, от процес, супер. Это, как бы, ділюсь то, що угу. ще не готове. Вот ну, оно бачиш, такое. Це добре, що ти взялася і за таку вже кропітку роботу ювелірну. Ну, зайчик просто неймовірний, білесенький, м'якесенький. Да. Хочеться його притиснути, ну, так, знаєш, до себе обійняти, так? Да, просто неймовірний. І у мене от уже сердечки пішли. А це ж скоро вже День Святого Валентина, ну, да, і ти да, бачиш, да, вже да. робиш такі, дуже, таких дуже гарних зайчиків. Він, мабуть, сидить, і в нього да, стоїть його оце сердечко. Да. Отак, тримає. Да, є ігрушки, які з проволочним каркасом. Це теж більш складний процес, тому що тут внутрі проволока, яку приходиться да, туди вставляти, потім це всю ігрушку набивати наповнителем, і от вона потім така гнюється. А в неї ніжки, ну от лапки у тваринок у цих, вони статичні, так, вони не рухаються, але можуть лапки рухатись, ну, так? Ну, да, звісно. Якщо, допустимо, от цей мішка, у нього, от, у нього здесь есть пуговки. Так. І поэтому он может и сидеть, и такий рухати. Такий гарненький, ти бачиш. Він рожевий, рожевий ведмедик. Да. І тут ми бачимо, що широкі такі петлі використані. Это потому что пряжа сама по себе плотная, большая, толстая. Она такая тоже классная, велюровая такая. У меня гусечка внимательная. Люблю тоже из нее делать игрушки. Вот они, конечно, для них и крючок нужен побольше. Ну, разные размеры, то есть уже не маленький, вот побольше крючок. Ти знаєш, Катюш, я оце дивлюсь на такі твої вироби і бачу, що тут на лапці є основа. Да, є. З чого це ти її робиш? Плотний войлок, іноді туди врізаю слід. Угу. І туди, щоб мішка мог потім стояти. Ну, він же ходити може, так? Він може стояти і ходити. А бачиш, якщо в нього ще тут на гудзиках причеплені вот, ручки і ніжки, то він може ще й рухатись. Да, ну, да. і голова може рухатись, ну, до речі. В принципі, зробити, так, якщо теж можна. Ко всьому приходиш з опитом. Поэтому... А вушка окремо теж в'яжеш, так? Да, як потім подвійні вушка. Ну, яка складність? От крім того, що дуже важко розпізнати, де ж там яка петля в тебе йде, ще ж, мабуть, є свої секрети, Єсть. Так? Просто девочки, которые вяжут рукодельницы, они, в принципе, все эти фишечки, секретики уже знают. Потому что есть схемы определенные. Вот. Есть готовые уже на сайтах много разных вот, игрушек. Сейчас, если просто задаться целью и поискать, можно найти кучу, кучу красоты. Можно просто взять готовую схему и связать по этой схеме.
Тот, кто понимает, тот уже сможет это сделать. В женавчине, да, как кто кажет. Я училась сначала, вот тоже все интернет. Вот благо, что у нас есть. Але ж я чула таке от від майстринь, від майстрів, які вже довго займаються, от вони знають, що кажуть. Вони кажуть, так, в інтернеті багато чого є, але... Але да, є такі є, але... моменти, на які там люди не звернули увагу, наприклад, а тобі складно це зробити. Або, наприклад, коли вже пройшов якийсь етап, ти ніби вже все зробив, а воно в тебе не так виходить, як там показано. Ну, от не так і все. І є таке. Ну, у мене зараз друга ситуація. Я зараз, коли бачу схему, я її навіть трохи міняю під себе. Ну, нічого я... собі, яка ти вже досвідчена, да, бачиш? І я вже можу зв'язати ігрушку без схеми. Тобто я вже сама свою пишу. Слухай, а ти можеш зробити, наприклад, якогось героя? Ну, от якогось відомого? Ну, в принципі, якщо задатися цілею, звісно, можна постаратися і зробити. От, допустим, коли мені заказали ось цю погремушку-жабку, сказали, пінетки нужны. Я говорю, які пінетки? На ваше усмотрение. А от бачиш, як зараз вже до тебе ставляться. Главное, щоб були красиві. Тобто не було такого пінетки-жабки, или там просто главное, щоб були красиві. Ну, я думаю, тепер ще їх треба. Ну, я думаю, якщо у мене є жабка, то мені треба тепер і пінетки в стилі жабка. Яка краса. Ви бачили, наскільки гарно це виглядає? От якщо дитина буде одразу і користуватися таким взуттям, так, на її ніжках це буде, і гратися такою іграшкою, то у неї з самого дитинства буде розвиватись смак. А у мами красива фотографія. А у мами, звичайно, ще більше, так, у неї ще й буде настрій підвищений, покращений. А що ти тут на низ? Я дивлюся, на такі м'якесенькі. Що тут? Ну, там просто зараз вставлена бумагу, яку я потім уберу, це просто, щоб форму держала. А взагалі, вони просто одягаються на ножку дитинка і все. І воно ніде не тисне, а дуже м'якенька тканинка. Ні, от ця от ниточка софті, з якої, кстати, от ця зайка, вона для діток дуже класна. Я і своєму потім шапочки в'язала з ось цієї пряжі. І стирати можна, тобто, ну, все нормально. І все переться, так? Да, а оці гудзики не відлітають, дитина, ну, якщо буде в рота брати, то нічого. Ну, тапочки, я думаю, в рот брати не будемо. Ой, діти ж, так, ти знаєш, такі непередбачені. А здесь я зробила спеціально вишиті глазки, тому що здесь можна гризти, тут нітка катон, поэтому с ней ничего не случится, она для ребенка... стопроцентно, да, эко. Да, ничего не случится, можно грызть, можно стирать. Так, а Катюш, ну от дивись, і це ми вже побачили такі в тебе іграшки і твої вже власні винаходи, так? А ось така лялечка, це ти десь побачила, чи Ні, це та мій проєкт. Твій проєкт. Я знала, що це ти сама, бо я дивлюся, наскільки вона схожа на тебе. Та, і хочу тобі сказати, що щось тут є таке, бачиш, в неї дуже гарна спідничка. Ну, от, настільки класна сукня. У неї ще є кофточка, которая вот с еще можно и надеть еще и... Конечно. У этого, допустим, мышонка тоже комбинезончик снимается. Снимаете? Ну, да, все снимается. Ну, я прям супер. Раздевать его не буду, но капюшон снять. Зніми, покажи, як це виглядає класно. Ну, слухай, такі. Це ж можна так захопитися і в'язати потім собі, і від того вже нікуди не подінешся, будеш в'язати скрізь. Ну, да, наверно. Ну, просто пока это, ну, вот воно пошло-пошло как-то, и это просто, говорю, как хобби. Я отдыхала, когда вязала, ну, когда там уже просять щось зв'язати для себе, то ну, стараюся. Вони що? Да, вони теж знімаються. Знімаються? Конечно. Я дивлюсь, тут є, тут, дивіться, які малесенькі такі кнопочки. От як воно все це виглядає. І це можна зняти, це взуття. Ну, просто неймовірно. Дивіться, і на цих кнопочках тут є ще такі дуже гарні ромашки. К сожалению, ну, сейчас нет кукол, которые мне уже позабирали, их купили. Я отправила одну в Одессу, а две у меня в Днепре, ну, девочка бачиш. Забрала. Ага. И они вообще маленькие, 16 сантиметров. И там, кстати, вот вязаны из такой вот тоненькой ниточки. И тоже там основа проволочный каркас, но они вообще прям... Кать, ну то я ж думаю, ти ще будеш в'язати, так? Ти ж на цьому не завершиш цю справу, Нет, так? Навірно, ну, просто дуже гарно все це виглядає. І такий віночок, я ще подивіться, да, все теж все зв'язане. Тут навіть квіточки зв'язані, лімончики. І ці бомбульки зв'язані.
Супер просто. Гарна, гарна така лялечка, неймовірна. У неї є прикраса і є так ось ще ковтинка, да, яку можна надіти. Ми зараз її будемо вдягати. Я хочу теж трошки погратися в дитинство. Так, і, ну, дуже гарно, надзвичайно. І, окрім того, що у нас є лялечки, і ми можемо з ними робити все, що завгодно, так? А у нас ще є і тваринки. А ви подивіться, да, коли починаєш вдягати на цю лялечку ковтинку, то у неї руки гнуться. Ну, там ось як добре. Коли да, є дротики, якими можна теж отак от користуватися. Тобто, це іще дротик, і до цього дротика всередину ще набитий, мабуть, середній якийсь, ну, що там ти, хелофайбер, чи що ти набиваєш? Так, тапон, хелофайбер, що є. І вона через те така міцна. Я собі уявляю, це важко зробити. Ручки тоненькі, тобі ж треба все це і да, ну, я говорю, це не самая мелкая моя робота, просто у мене зараз нет таких маленьких куколок, які ну, у мене. Ну, ти ще принесеш. Я от впевнена, що ми не в останнє бачимо таку красу. Теж ниточки бачимо, що волосечко да, ось да, так ну, все це зроблено. Я вже смотрю, можна прям, є дівчатки, які роблять набори для дівчат, які в'яжуть кукол. Є вже готові волосики, обувь із кожи, сумочки. Ось такі маленькі, це така прелість. Ось так. Смотриш все, на такі Катя, вещи, наступна твоя я вже хочу. Я вже просто бачу. Так, а тобі не хотілося якісь великі робити речі? Ну, наприклад, такі от кошики в'язати, чи щось таке, от, куди можна поставити? Я в'язала, да, і із такої великої пряжі, такими бобінами вона йде, вже забула названня, ну, не суть, я в'язала коврики, мама заказала, говорить, свяжи мені на стулья, мені нужны. Я робила, тому що мама попросила, тобто я пробувала різну пряжу, різні ізделі, ну, такі прям великі. Ну, поки у мене серце лежить к маленьким. Малесенькі, вот ти любиш міні. А, Катюш, покажи, будь ласка, отакі квіти. Це ще не все, ну от квіточка оця, і там же ще є в тебе. Ну, я бачу, просто те, що у мене осталось, да, це таке, остались якісь ниточки. Які гарні. І хочеться щось быстренько раз і зробив. Маленькі. А це, я думаю, що подаруночок для цієї да, ляльки. Так, да, стала? Ну, бачиш, все дуже гарно підходить, і класні такі квіти. Ну, от така лялька, вона повинна бути завжди з квітами, так? Це обов'язково. Давай її туди вже поставимо, покладемо. Ну, ось, тримає вона, подивіться, як гарно це виглядає. Ой, ну, все, квіти там з нею вже, супер, дуже гарно. А з приводу того, як можна зробити круглі, чи, наприклад, якісь форми геометричні, ну, там, чи може бути да, квадрат, чи трикутник? Звісно, для цього все, для всього цього є схеми, які в доступі в інтернеті, и можно этому учиться. Те, кто не умеет читать схему, ну, когда написано, так, те смотрят видеоуроки. Угу. Сейчас у нас этого достаточно добра, и разные девочки показывают, как вот начинать вязать. Угу. Кого угу. Зайчик? Так, я хочу ще подивитися на цього зайчика. У нього шапочка знімається. І шапочка знімається. Ну, подивіться, ну хіба він не милий, так? Супер просто зайчик. Я, знаєш, хотіла тебе запитати, де ж ти береш таку фурнітуру маленьку? Чи це теж все є? Вільно продається, так? У вільному да, доступі. Це можна да, все купити. Бачите, скільки зараз всього з'явилося, так? Тільки бажання. Але, і ще одне але. Якщо людина творча і має свій смак, свої ідеї і свій підхід, да, от тільки тоді у неї буде все виходити. В комплексі. Так, тільки тоді. Бо без цього всього можна повторювати, звісно, можна повторювати, але треба, щоб читалася ваша рука, читався ваш підхід, і да, творчі задуми були лише такими, яким ви собі це все уявляєте. Гляньте, який симпатичний зайчик. Йому треба в пару ще, мабуть, дівчинку. А у мене були, мені просто їх купили. Бачиш, ти кажеш, що так, отак тебе отак хочеться запросити, щоб ти все показала. А, нічого немає, так. Ну, це нічого. Ну, насправді, у мене їх не так і багато, якщо так от поспоминати. Ну, в принципі, зайчик, супер. Спасибо. Неймовірний, так? Що там ще ми не встигли з тобою показати? Ну, давай ще покажемо. Тут там ти знімала вже ось капелюшок. Мишонок. Ось такий, бачите, тут
м'якенька тканинка, вушка в нього трошки такі похмурі, опущені донизу. Да, але він дуже милий. Люблю таких от мімішних з грустним взглядом. Не знаю, хочеться зразу пожаліти. В тебе такі, вони всі з різними характерами. От зайчик, він такий милий, хочеться притиснути його. А ну, цей такий, ну такий прям, я не знаю. І ніби в нього все добре, і такий гарненький весь. Ну, такий грустний, да. Не худенький, але чи щось є там йому не так, не знаю. Ну, все просто добре. Просто от йому зараз так. Йому трошки стало сумно. Дуже гарний. Катюш, ну, насправді, надзвичайно приємно, що є в нас такі майстри. Дуже добре, що є люди, які можуть своє хобі перетворити на таке дуже класне задоволення. Да. А коли ти використовуєш різноманітну техніку і вже зараз дійшла до того, що можеш робити такі міні-міні речі, і не лише речі, тут і іграшки, і все-все, що в тебе є. Ну, от ми зараз побачили крупним планом, який, що це... Що це? Лимончик. Я таки подумала, що лимончик, але ж ми не бачили, які в нього є очка, щічки і яка в нього посмішка. Він надзвичайно милий. Ну, це супер просто. Лимончик просто гарний, дуже гарний. Катюш, я тобі дякую, я тобі бажаю творчих успіхів, натхнення завжди. Ось, і щоб у тебе з'являлося бажання творити. Багато чого не пропаде. Ну так, я впевнена, що все буде добре. І приходи на ще, і будеш ділитися своїми дуже гарними речами. Тим, що тобі от стало на думку сьогодні і те, що ти потім зробила. Дякую. Ну що ж, тоді до наступних зустрічей, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.